Нарешті, нарешті, нарешті. Весна неймовірна, квіткова, яскрава і ніжна. Як нові колекції «Жасмін». Розкішна жіноча білизна, якісна і максимально зручна. Лише з європейських матеріалів. І ціни просто супер. Аби ти надихалась і насолоджувалась щодня. Перевір сама. Обирай на «Жасмін.UA» або забігай до нас на примірку. Фірмові магазини «Жасмін». Не відкладай весну на потім.